В Україні може з'явитися зоополіція як окремий підрозділ Нацполіції. Відповідна петиція з'явилася на сайті Кабміну і швидко набрала необхідні 25 тисяч голосів. Зоозахисники наголошують, люди у формі, які будуть спеціалізуватися винятково на справах про жорстоке поводження з тваринами, нині дуже потрібні. Роман Барашов продовжить. Він просто його бив, і собака спряталася. Вона дуже боїться топора, щоб ми його спасли. Тижнями на ціпку, майже без води та їжі, натомість із постійними стусанами від господаря. Важко навіть уявити, як за таких умов дружок прожив, до того ж не один рік, кажуть зоозахисники. Під тиском громадськості волонтерам вдалося забрати дружка у господарів. Дружок, сюди. Він важив 7,5 кілограмів, зараз він більше 30. Да, він пройшов лікування в нас в 3 клініках. Він гарний охоронець, дуже гарний. Зараз собаку не впізнати. Майже 30 кілограмів ваги, але й досі є проблеми зі здоров'ям. Каже Оксана, це вона врятувала пса. І за її словами, дружок не виняток. Покарання живодерам в Україні передбачає закон про жорстоке поводження з тваринами. Останні зміни Верховна Рада внесла в документ 3 роки тому, посиливши кримінальну відповідальність. Злочинцям загрожують великі штрафи та навіть позбавлення волі до 8 років. Закон є, він непоганий, але на практиці він не працює. Дуже рідко буває, коли правоохоронці реально діють. Поліція насміхається навіть над зверненнями, вважають їх невагомими. Але найчастіше кати так і залишаються непокараними. А навіть коли закон діє, живодери зазвичай просто зобов'язані раз на місяць приходити до поліції заради галочки, що вони нікуди не виїхали. Це черкаський притулок для собак. Тут нині близько 200 чотирилапих. І майже кожен другий відчув на собі людську жорстокість. Цих малюків в 3 в зав'язаному мішку підкинули під калітку притулку. Якщо б робітники не знайшли їх, вони би просто могли задихнутися або змерзнути, бо ще було досить холодно. Зоозахисники розповідають про хвостатого, якого просто закатували. Шматок колючого дроту на шиї. Ну, наслідки ви бачили там. Ось він. Чим могла завинити така тварина, я не знаю. Хто вчинив злочин та з яких причин – невідомо. Подібні справи правоохоронці найчастіше не розслідують. То в нас навіть чорним по білому написано в законі, заборонено замуровувати тварин в підвальних приміщеннях. І за це передбачена кримінальна відповідальність. Там було 2 трупи тварин. Срок позбавлення волі від 5 до 8 років. Коли жорстоке поводження призвело до загибелі 2 або більше тварин. Марина Суркова, юристка, написала на сайті Кабміну петицію про те, що в Україні треба створити зоополіцію, щоб злочини проти тварин не залишалися без уваги стражів порядку. Жінка шукала так, і через 2 дні знайшла на сусідському городі труп такси з дірками. І в такси були відсутні кілька внутрішніх органів. Поліція приїхала, не вбачила складу злочину. Хоча там видно, от прямо неозброєним оком, що ну, трешова ситуація, реально познущалися на тварини. Однодумців Марина зібрала на форум під назвою «Зоополіція на часі». У конференц-залі депутати, посадовці, зоозахисники і тварини. А за сценою ті, що втратили домівку під час війни. Коли підірвали ГЕС, ми повинні були якось рятувати цих тварин. Тому відкрилися, в нас були вольєри, ми прийняли спочатку з Херсонської області, потім з Харківської області. В нас зараз трошки більше 3 тисяч тварин. Так от я мала, ну, повинна була написати оце більше 3 тисяч заяв. Просто тому що всі ці тварини, які в нас є, це наслідок жорстокого поводження з тваринами. Поля безпородна, але благородна. Вона теж постраждала від людської жорстокості. Ніхто не знає, що відбулося, але травма свідчить про те, що це травма нанесена людиною. В неї був переламаний хребет і спину зібрала на 12 титанових винтів. На диво, Поля зберегла любов до людей і тепер лікує їх своєю добротою.
Вона присутня при терапії, яку отримують військовослужбовці. Вона дозволяє себе гладити, вона дозволяє себе обіймати. Вона може лягти поруч з людиною, яка проходить реабілітацію після поранення. Вона надихає своєю історією, хто втратив змогу ходити. І дуже багато було випадків, коли хлопці кажуть, ну якщо собака змогла, то хіба я не зможу. Як досвідчений правоохоронець, Катерина переконана, створити окремий підрозділ у Нацполіції, який би захищав тварин, не складно. Значно важче зробити так, аби він почав діяти. Як приватна особа, як не працівник поліції, я підтримую цю ініціативу. Але створення зоополіції – це лише верхівка айсбергу. І для того, щоб цей орган, департамент, чи як там його назвуть, запрацював, треба зробити дуже-дуже багато роботи. Підрозділи зоополіції – це не щось нове. Правоохоронні органи, що займаються справами тварин, є в Румунії, Польщі, на Кіпрі та в інших країнах. Вони мають спецлабораторії та техніку. В Україні наразі немає навіть елементарних речей першої необхідності. У поліції є певні проблеми в ресурсному забезпеченні. В них немає де зберігати трупи тварин, немає чим транспортувати, на чому транспортувати, наприклад, на патологоанатомічний розтин. І немає таких установ, де би провели цей патологоанатомічний розтин. Створення зоополіції, вважають захисники тварин, дозволить принаймні зрушити з місця цей старий і ржавий віз. І стане першим кроком до розуміння в суспільстві, що за кожен злочин буде покарання. Навіть якщо жертва – домашній улюбленець. Роман Барашев, Олена Мендалюк, Ірина Васюра. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».